життєвого досвіду нам відомо, що тіла самі по собі не змінюють своєї швидкості. При русі тіла завжди виникають сили тертя, тому тіла в процесі руху зменшують свою швидкість. І для збереження швидкості необхідно прикласти до тіла силу, яка б компенсувала сили тертя. Узагальнюючи досліди Галілео-Галілея, Ньютон сформулював закон інерції, який отримав назву «Перший закон динаміки Ньютона». Існують такі інерціальні системи відліку, відносно яких тіло знаходиться в стані спокою або рівномірно та прямолінійно рухається, якщо на нього не діють інші тіла або їх дія скомпенсована. Тіло, на яке подіяло інше тіло або сила, змінює свій стан руху, збільшує свою швидкість або навпаки сповільнює рух. Другий закон Ньютона розкриває залежність зміни швидкості, тобто прискорення, з динамічними величинами прикладеної сили. Другий закон Ньютона формулюється так. Прискорення, яке набуває тіло під дією сили, прямо пропорційне прикладеній силі та обернено пропорційне масі тіла. Розраховується за формулою А дорівнює F поділено на М, де А – прискорення тіла, F – результуюча сила, що діє на тіло, та М – маса тіла. Звідки випливає, що сила можна розрахувати, помноживши масу тіла на його прискорення. Третій закон Ньютона. Два тіла діють одне на одне із силами рівними за величиною, але спрямованими протилежно. Наприклад, сила, з якої людина діє на підлогу, дорівнює силі, з якої підлога діє на людину. Отже, при взаємодії тіл сили виникають попарно. Вони однакові за величиною, напрямлені протилежно і прикладені до різних тіл. Саме тому рівнодійна не дорівнює нулю, тому що сили прикладені до різних тіл.